Володар титулу «Містер світу» актор Богдан Юсипчук шукає кохання в інтернеті. Ведучий сніданку з 1+1 Єгор Гордєєв не може знайти собі пару через власний характер. А зірка Галичини співак Іван Наві пережив справжню любовну драму і розірвав заручене. Трійка найзавидніших зіркових холостяків шукають наречених. Як підкорити їхні серця? Секрети розкриємо в нашому спеціальному сюжеті. Ну що, ходімо на борт? Підняти вітрила! Ведучий сніданку Єгор Гордєєв у пошуках своєї Асоль. Завидний холостяк не проти жінок на кораблі. Це абсолютний міф насправді. Він пішов там середньовіччя, напевно, коли жінки були інші, і чоловіки були інші, і часи були інші. Ні, абсолютно. Я хочу сказати, що навіть жінки витриваліші в деяких моментах під час довгих подорожей. Свою велику мрію про навколосвітню подорож зірковий яхтсмен радо розділив би з коханою. Але наразі місце поруч з ним вакантне. А якщо казати про великі круїзи, це не побачення, реально. Це класний тест. Але це не романтика, це тест. Класний, прикольний, життєвий тест. Виступити на землю вже або вдвох, або поодинці. Гарячий мачо! Махати кулаками львівська зірка Іван Наві вміє не тільки на зйомках. Я виріс на такому районі Левандівка. Ну, він вважається одним з таких з кримінальних районів, принаймні Львова. Другий день після мого випускного, якого я смутно пам'ятаю, тоді було десь 40 на 20, це така наймасштабніша моя була бійка. Такий і захистить, і приголубить. Молодий артист звик грати м'язами на нервах фанаток. Споконвіку дівчатам подобались хуліганські хлопці, які вміють битися і які вміють їх захищати. Тому щось в тому є. Але далеко не всі галичанки готові кидатися в обійми співака. Панянки, зразу можу сказати, панянки. Наші львівські дівчата, ну що ти мені покажеш? Тут підрівняємо. Тут підрівняємо. Просто приведемо все в порядок. Красне личко, серцю неспокій. Суддя проекту модель XL, актор Богдан Юсипчук чепуриться в барбершопі. Я не буду брехати, що зовнішність неважлива. Так само, як і дівчатам хочеться біля себе хорошого, знаєте, хлопця доглянути. Так само хлопцю хочеться, щоб дівчина себе не запускала і так далі. Але навіть титулованим красунчикам розбивають серця. За перемогою на конкурс «Містер світу» парубок подався після особистої драми. Нас обох насправді було розбиті серця, і в мене, і в неї це так складно. Коли люди один до одного щось відчувають, а не можуть бути разом, тому що десь не сходиться з синуса і косинуса. Це дуже важко. Філософ за освітою та по життю. Зірка 1+1 зізнається, жінкам з ним буває непереливки. Дівчата, на відміну від хлопців, вони мають постійно відчувати приналежність до когось. Постійно, якщо вони вже хопили це своє. А коли ти даєш знати, що ні, мені потрібно відпочити трошки, мені потрібно часу, мені треба перетравити. Я маю бути один, у мене має бути великий простір. Це лякає. Прямі ефіри, спалахи фотокамер, гучні вечірки. Високий статний бородань – ласа здобич для світських мисливець. Тебе завжди сприймають як когось, якийсь образ. І навіть люди, там, які тебе трошки знають, вони певний час тобі продовжують сприймати як там чувака з телевізора. Публічність – це важко. Популярність Івана Наві стрімголов несеться вгору. Шанувальниці атакують, але щирості в їхніх почуттях бракує. Ти не розумієш, що вона з тобою через те, що тебе любить, чи через те, що вона хоче якусь вигоду отримати з цього. Одного поля ягоди. Розуміння Іван шукав не в залі серед прихильниць, а за лаштунками серед колежанок. Усі попередні подружки артиста теж співали. Я був заручений, і про це дуже мало хто знає. Тобто я зробив пропозицію дівчині, вже зал розглядався, і гостей вже частково запросили. І потім в один прекрасний момент все пішло в шкарберть. Ну, скажімо так, я ні про що не шкодую. 30-річний красень Богдан Юсипчук про серйозні стосунки з обов'язками поки не думає. Він сповна насолоджується парубоцькою свободою. Я нікому з них не брехав. Я нікому не обіцяв одружитися. Скажімо так, плани були, але коли мені казали, так, в тебе рік, я казав, ну, добрий вечір.
Нових знайомств актор шукає в інтернеті. Дівчата, не боріться, пишіть в інстаграм. Ну коли, а де, коли знайомитися, скажіть це, або на зйомках. От, а на зйомках ми вже фактично всі знаємо. Або в соцмережі, по тому, як людина позує на фотографіях, по тому, як вона пише. Я вже на 70% знаю, чи вона мені цікава чи ні. Леді перші! Не проти ініціативи від дівчат Єгор Гордєєв. Буває так, що ти соромишся, а дівчина ні. І таке буває. І чому ні? Клас. Точних критеріїв до майбутньої обраниці телезірка не висуває. Хоча дещо все ж має бути неодмінно. Це обов'язково має бути почуття гумору, тому що це те, що об'єднує і те, що може багато що виправити. Жінка мрія. Зірка дискотек Іван Наві шукає наречену за образом і подобою відомої акторки. У мене є ідеал жінки. Це є не секрет, це є Моніка Белучі. Це є, я вважаю, що це є просто... І Вінсент Кассель, я вважаю, що зробив найбільшу помилку, що з нею розлучився. Це я взагалі не розумію, що мало статися, щоб з Монікою... Моніка дзвони, я не знаю. Суддя модельного шоу знається на дівочих типажах. Біля себе хоче бачити не пишну, але розкішну. Мені надзвичайно хочеться, щоб в дівчини було якесь густе волосся, щоб вона мені здається більш жіночна. І мені подобаються брюнетки більше, ніж блондинки. Набагато. Джентльмен шоу. Будувати стосунки на видноті – завдання не з прости. Тож нехай щастить зірковим холостякам. Як не крути, а всі мріють знайти справжнє. Щире кохання. Сім'я, я вважаю, це і основне. Буде сім'я і буде тоді, заради кого ти живеш. Тобі треба комусь все, що ти напрацював, передати. Відповідно, має бути сім'я.